Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Тут ми обговорюємо дуже важливі питання без води і без зайвого, як це буває. Послухайте уважно, пенсіонери та люди з інвалідністю. Я би навіть сказав, тримайтеся, держава готує тотальний цифровий переворот. Ваше життя ніколи вже не буде таким, як раніше, паперові довідки йдуть у минуле. Але чи готові ви до реальності, де кожен ваш крок, покупка та гривня на картці будуть під мікроскопом штучного тепер інтелекту? Поки країна занурюється в темряву через відключення світла, влада запускає цифрову революцію, яка або врятує нас від черг, або залишить найвразливіших без копійки в кишені. Я не буду тут нічого приукрашувати, тому що правда є правда. Хочете, слухайте, кому вона, знаєте, до вподоби, гірка правда, не солодка брехня. А кого хочете, щоб заколисували, то на моєму каналі такого немає. Якщо гарна правда, говорю гарну правду, якщо щось не так, говорю так, як воно є. І тепер дивіться, друзі, перш ніж ми розберемо цю вибухову тему по кісточках, зробіть одну найважливішу річ. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатися на канал». Чому це критично? Тому що в умовах хаосу та реформ інформація – це ваша єдина зброя. Коли вийде наступне роз'яснення про ваші гроші та виплати, а ви його навіть і пропустите, ніхто не підкаже, як повернути втрачене. Тому підпишіться, щоб знати правду першими, бо я тут часто публікую корисні відео. Це на ваше вже бажання, до речі. Дивіться, я приступаю з такого. Цифровізація під час блекаутів. Геніальність це чи абсурд? Давайте чесно. Новина про те, що Мінцифри та Пенсійний фонд анонсували глобальну систему автоматизації, звучить як уривок із якогось фантастичного фільму. Особливо, коли ти читаєш це при свічці. Ситуація парадоксальна. Держава каже, купуйте нові смартфони, реєструйтеся в кабінетах, чекайте пуш-повідомлень мається на увазі, а в цей час люди мають світло по 4 години на добу. Зв'язок лягає разом із підстанціями. Провідний інтернет зникає, бо акумулятори просто не встигають зарядитися за ту коротку годину, поки є напруга. І саме в цей момент, друзі, нам пропонують повністю довіритися цифрі. Чи не здається вам, що це ідеальний час, щоб провести реформу тихо, поки половина країни взагалі не має доступу до мережі? То що саме готують Мінцифри та Пенсійний фонд? Слухайте уважно. Суть реформи, за словами чиновників, це максимальне спрощення. Вони хочуть створити систему, де людина взагалі не ходить до пенсійного фонду чи соцзахисту. Більше ніяких оббитих порогів, ніяких черг, а о 6 ранку та нервових співробітників за віконцем уже тепер не буде. Тож як це має тепер запрацювати в ідеальному світі? Автоматичний стаж. Перший пункт, друзі. Якщо ви десь попрацювали і дані про це потрапили в реєстр, система сама має знайти цей додатковий стаж. Вам не треба бігти за довідкою на завод, де ви працювали 20 років тому. Система побачила, система дорахувала. Друге. Пенсія за один клік. Щойно вам виповнюється 60 або інший пенсійний вік, у дії або в особистому кабінеті вискакує повідомлення. Вітаємо, вам нарахована пенсія. І ви просто вводите номер своєї картки і все, гроші вам пішли. І третє – це контроль виплат по інвалідності. Система самостійно аналізуватиме тепер через електронні лікарні та реєстри податкової, чи працює людина, який у неї стан здоров'я згідно з висновками МСЕК, які теж цифровізують, і автоматично продовжуватиме або коригувати виплати, або вже собі приймати інші рішення. Звучить, знаєте, круто, безперечно, але чи впевнені ми, що алгоритм не глюкне десь і не позбавить людину засобів до існування, або через одну помилку у базі даних? Тотальний контроль, друзі, це єдине вікно зараз у ваше особисте життя.
Тепер про найцікавіше та найбільш тривожне. Президент уже підписав цей закон, який фактично створює мегабазу даних. Тепер усі державні органи матимуть доступ до єдиного інформаційного простору. Що це означає для кожного з нас? Ваші дані більше не розрізнені. Раніше податкова знала про зарплату, МРЕВ про машину, а реєстр нерухомості знав про квартиру. Тепер усе це стікається в одну тільки точку. Скільки грошей прийшло вам на картку, держава бачить. Чи купили ви новий телевізор або телефон дорожче 50 тисяч гривень, система вже це знає. Чи є у вас пай, про який ви забули самі вказати про оформлені субсидії, це випливе за секунду тепер. Коли ви подаєте запит на будь-яку допомогу, система миттєво робить рентген вашого всього фінансового стану. І якщо ви раптом отримаєте сповіщення, ваші дані запитав орган соцзахисту, знайте, вони вже перевіряють. Перевіряють так, чи не забагато ви витрачаєте для того, щоб просити допомогу в держави. Увага! Дуже важливо! Друзі, зупиніться на секундочку і напишіть у коментарях, що ви думаєте про таку прозорість. Чи вірите ви, що автоматизація допоможе звичайним людям, чи це просто спосіб відсіяти тих, кому держава не хоче платити? Ваша думка неймовірно важлива, бо саме через ваш розголос ми можемо змусити чиновників почути нас. Тому пишіть усе, що накипіло. Давайте піднімемо цю тему в тренди, щоб її не змогли ігнорувати. А то коїться щось неймовірне. Я продовжую, друзі. Базова соціальна допомога. Це пастка чи вигода? Окремий пункт реформи – переведення людей на так звану базову соціальну допомогу. Це нова концепція, де замість десятка різних виплат людина отримує одну, розраховану залежно від доходу сім'ї. Система сама буде аналізувати. Ага, за старою схемою Петренко отримує 3000 гривень, а якщо перевести його на базову допомогу, то він матиме 3500 гривень. Переводимо тоді. А на папері це виглядає як турбота, але на практиці, ви знаєте, ми вже бачимо купу проблем із оформленням цієї допомоги. Люди скаржаться на відмови, на незрозумілі формули розрахунку та на те, що система не бачить їхніх реальних потреб. Які ж тут є ризики, від яких волосся стає дибки, а шахраї та безпека, знаєте, ось що таке. Ми не можемо ігнорувати питання безпеки, коли всі дані українців від адреси проживання до залишку на картці зібрані тепер в одному місці. Це стає просто якимось непорозумінням для хакерів та шахраїв. Це просто клондайк, а для нас це непорозуміння. Уявіть собі, тільки за минулий місяць мобільні оператори заблокували 50 тисяч шахрайських номерів. Друзі, 50 тисяч – це ціла армія злочинців, які щодня полюють на ваші гроші. І вони стають дедалі хитрішими. Сьогодні вже недостатньо просто не казати код із СМС. Використовуючи штучний інтелект, шахраї можуть підробити голос вашої дитини чи онука. Вам дзвонять і кажуть: «Мамо, я в біді, скинь гроші». І ви чуєте реальний голос рідної людини, а тепер додайте до цього цифрову базу даних, і якщо станеться якийсь витік, шахраї знатимуть про вас усе. Скільки вам нарахували пенсії, коли ви її отримуєте і де живете. Вони зможуть бити точково тепер і дуже боляче, тому будьте обережні, друзі. І чому Україна попереду Європи і чи добре це? Це дивно чути. Але в питаннях цифровізації ми обігнали навіть Польщу та Німеччину. Там досі панують паперові листи, черги в офісах та печатки. Ми ж летимо, як кажуть, вперед 7-кілометровими кроками, друзі. З одного боку це прогрес. Зручно мати все в телефоні, але з іншого ми стаємо занадто залежними від технологій та електроенергії. В Європі паперова довідка – це документ, який працює навіть без світла. У нас же, якщо впаде сервер, то буде, ви знаєте, все без інтернету, ви стаєте невидимкою для системи. Ви не можете підтвердити ані свій статус і не можете отримати жодних грошей. Чи логічна автоматизація для людей з інвалідністю? Давайте згадаємо,
Випадки, коли людині без кінцівки доводилося щороку проходити комісію, щоб довести, що нога не виросла. Ну так, іронія, друзі. Це ж приниження і знущання. У цьому контексті автоматизація – це справжній порятунок. Якщо система бачить діагноз, який є незворотнім, вона просто має продовжувати виплати без жодних запитань. Логіка в цьому є, і вона правильна. Питання лише в реалізації. Чи буде система чути людину, якщо станеться якийсь збій, і чи буде куди звертатися? Друзі, якщо цифрова машина вирішить, що ви більше не маєте права на допомогу. Отож, сьогодні тема цифрова трансформація – це не те, що можливо буде, це те, що вже відбувається. Світ стає цифровим, і ми разом із ним. І незабаром ваш телефон справді стане вашим головним гаманцем та зв'язком із державою. Що нам потрібно зробити зараз і що я пораджу? Перше. Опанувати технології. Як би це не було складно, але розібратися в дії та кабінеті пенсіонера – це вже буде необхідність. Запам'ятайте. Друге. Забезпечити енергонезалежність. Потужний павербанк для телефона стає таким самим важливим, як і запас ліків. І третє – це бути пильними. Ніколи нікому не передавайте свої логіни та паролі від державних кабінетів. Пам'ятайте, шахраїв дуже тепер багато. Ми всі живемо надією, що ці реформи зрештою зроблять, друзі, життя нам простішими, а не перетворять його на квест із виживання в цифрових лабіринтах. Отож, дякую за увагу, бережіть себе, тримайте телефони зарядженими і не дозволяйте нікому себе обшукати. А якщо бажаєте завтра почути корисну інформацію, я буду випускати свіже відео, то ще раз запрошую вас підписатися на мій канал. На все добре, до побачення.